Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як провести чистку внутрішньої частини Lenovo ThinkPad. Для цього нам знадобляться кілька інструментів: викрутка з магнітним наконечником, пінцет, стиснене повітря та мікрофіброва серветка. Перш ніж почати, переконайтеся, що ваш ноутбук вимкнений і відключений від живлення. Перший крок – зняти задню кришку. Для цього відкрутіть всі гвинти, які тримають кришку на місці. Зазвичай їх кілька, тому будьте уважні, щоб не втратити їх. Використовуйте викрутку з магнітним наконечником, щоб спростити процес. Після того, як ви зняли кришку, ви побачите внутрішні компоненти ноутбука. Тут важливо бути обережним, щоб не пошкодити жоден з елементів. Якщо ви не впевнені у своїх силах, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань. Тепер перейдемо до очищення. Використовуйте стиснене повітря, щоб видалити пил з вентиляторів і радіаторів. Тримайте балончик вертикально і обережно направляйте струмінь повітря на забруднені ділянки. Це допоможе покращити охолодження вашого пристрою. Далі, якщо ви помітили, що на платі або інших компонентах є бруд, використовуйте мікрофіброву серветку, щоб акуратно протерти їх. Не використовуйте вологі серветки або рідину, оскільки це може пошкодити електроніку. Після очищення всіх компонентів, перевірте, чи все на місці, і знову закрутіть гвинти на задній кришці. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому, без дзвінків, без поїздок. Це зручно і економить ваш час. На завершення, не забудьте перевірити, чи працює ваш ноутбук після збору. Якщо ви помітили якісь проблеми, ми також можемо надати кошторис перед ремонтом, щоб ви знали, які витрати вас чекають. Чистка внутрішньої частини вашого Lenovo ThinkPad – це важливий етап у підтримці його продуктивності, тому не нехтуйте цим процесом. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.